В США заарештували екс-главу Генасамблеї ООН Джона Еша. Його звинувачують в отриманні хабара на суму більше 500 тисяч доларів від китайського підприємця, який лобіював будівництво конференц-центру в Макао, передає ОНН. Попередньо проект оцінювався в мільярди доларів, і Джона Еша також звинувачують в отриманні біля 800 тисяч доларів за лобіювання інтересів китайського бізнесу в США та Антігуа. Ну, знаєте, лобіював і не вилобіював. Ти була зараз реально на грані. По лезвию ножа ходила. Ну, до речі, от цього китайського підприємця, який лобіював оці всі будівельні роботи, його помічника заарештували ще минулого місяця. Тому я так розумію, все ж таки немає диму без вогню.